ролики з безхатьками, які приміряли на себе погони, буквально підірвали мережу. Як і Москов розповість. Сюди ж, смотри. О, красавчик, спиною повернися. Давай, давай, спиною. Розсадила. Оці два товариша за мить перетворилися з безхатченків на міліціонерів. Кітель, фуражка та берет. Лише штанів не вистачає. За селфі та відео з безхатьками перехожі щедро віддячують цигарками та грошима. Тут це сильно. Анголінка. На місцевому базарі вони стали зірками. І усе завдяки міліцейській формі старого зразка. Знайти самих фігурантів не вдалося. Їх тут сьогодні ніхто не бачив. Відтак достеменно невідомо, де вони взяли міліцейську форму. Утім, можна припустити, у баках поруч з торговими рядами.